А цьому хорош. Так, друзяки, ну що, всім привіт. Давненько ми не бачились. Як ви бачите, нас трошки тут підзанесло снігом. Оце сьогодні цілу ніч ішов сніг, ну такий нездоровий, ну тим не менше йшов. І я вам зараз покажу, як пройшли наші 4 опороса, що я так ждав, щоб насобирати туди на щільовий пол. Зараз все покажу і все розкажу. А це ж я ходжу за сараєм ззаді і контролюю, як я зробив у мене ці лючки. Подивіться, кому буде інтересно. Отак. Вон, бачите, лючок забитий плотно пленкою. Нічого туди не тече. І отака кришечка зверху, кругова плітка. Більше я нічого не робив. І нормально. Хто не знає, це сосульки. Пішли в сарай. Бачите, як все поза... Трошки попідзакидував. Ангар, кстати. Я думав, щоб в ангар сніга не надуло, бо й вітерець був. А воно що? А воно хоч би хни. Як наче ворота. Все сухе і все отлично. Ну, тобто, такого страшного нічого нема. Там в сараї, хай я потім, ми вже управились, плюс 19 на градуснику. Ну, градусник-то посередині, ну, хай там чуть менше. Ну, тобто, в тому сараї взагалі ташкент. Три витяжки відкриті. В цьому сараї вчора ще вечором обнаружив, що починає холодати. І я центральну витяжку закрив, і зараз оце сьогодні зайшов, ну, прям красота. Красота. Без всяких витяжок, бачите, вони самоходні у мене і працює хорошо. Лучше більше витяжок, лучше закрити задвижку. Ну, як починає тепліти, оцей весь аміак, вонь, пооткривав усіх і усі витяжки. Лучше їх більше, чим їх не хвати. Бо там спорять в коментарях, що в Чернігові поставили 8 витяжок без ума. Ні, лучше більше. Це як гроші, знаєте, чим більше, тим краще. А саме хуже, яких нема, оце те саме. Зараз я їм трошки підсиплю, бо будуть буянити. Зараз, моя тюльпаночка, і тобі дам, щоб ти не горвала. Отак. Отак. У вас сьогодні трошки більше пайка, щоб ви не кричали. І ці так само. На. О. Так, друзяки, ну що? Значить, почнемо із того, що як нас тут починалось. Значить, попереганяли ми свинок, дочку київлянки, вон вона в крайньому станку. Перегнали тут Аландрас Кантор, що в нас було дві свинки первістки, що ми оставили на пробу. І ми їх теж поставили в станок. Ось одну манюню, а там її сестра за обізянкою. А київлянку теж забрали, бо треба ж було нюрки поросити. А все, коротше, в один день. Київлянку треба було з поросятами вигнати, а нюрку загнати на опорос. І ми, коротше, я кажу, Вік, давай, поросятам якраз було чи 29 днів. Кажу, давай не морочить голову. Прямо з поросятами її сюди перегонимо. Перегнали з поросятами оцей. Тут вони вже поросята кіл по 16, по 17. Ну, уже старт їдять, не поноса не було нічого. Коротше, їдять те, що і свиноматка, нормально. А манюню перегнали сюди. Перша у нас опоросилася нюрка. Самий перший опорос. Нюрка здорова, все, опорос був 14 штук. Із 14 штук один вийшов неживий і одного вона маленького придавила. Тобто налічі оставалось в неї 12. Це перший опорос, 12 поросят, всі хороші, рівненькі, все хорошо. Ну, думаємо, все хорошо, все
слава Богу, все просто прекрасно. Опороси почалися з нюрки, думаю, все буде, ну, реально дуже хорошо. Потім пішов другий опорос. Другий опорос у нас дочка київлянки. Як я вам і казав, от київлянки, сама київлянка свинка не дуже. І так само її діти, я казав, що не дуже. Ми її оставили, бо хорошо гуляла, була ручна, і ми її покрили. І в неї опорос 4 порося. А я думаю, у неї 4 порося всього вона поросилася, а молока багато. А в нюрки, думаю, 12. І я з нюрки з 12 забрав сюди, по-моєму, 4. Да, в нюрки я забрав 4, в нюрки оставив 8 і кинув сюди ще 4. І тут 8. Третій опорос. Це було що-то з чим-то. А там, де б'ються, ото третій опорос. Третій опорос – манюня. Поросята, як, мабуть, почти 2 порося маленьких у нюрки. Вас тут 8, а сосків скільки, і б'єтеся. Поросята дуже крупні, а вони первістки. Я покривав манюню і сестру йорширом. Вона кантур ландрас, думаю, добавлю йорширом, буде непогано на свиноматку. І виходить, поросята крупні, а вона первістка, проходить маленький. Коротше, порвала вона всю петлю, і не тільки петлю. І, коротше, тужилась так, поки їх этот. Тут я допомагав їх витягувати. В неї 8 штук. 8 штук вона поросилась, жива, здорова, все хорошо, їсть, воду п'є. Я навіть сьогодні утром її насипав, дивлюся, все виїла, я опять її насипав, тобто їсть. Ну я, правда, на другий день після опору, перший день окситоцин, щоб вона очистилась, на другий день амоксициллін її 10 кубів увалив, і вчора ще 5 кубів. Бо знаю, що в неї все там ззаді порване. І такий вопрос. Дивіться, якщо в мене оця свиноматка первістка, вона хороша, але, виходить, порвала петлю і задній проход, тобто поросята, ну, перегородку, я так зрозумів, між петлю і заднім проходом порвала перегородку, що порося, як виходило, бувало, нога торчить у задньому проході, а копита у петлі. Тобто я їх отак повертав і витягував. Некоторих через петлю, а некоторих через задній проход. Тобто вона там щось повредила, порвала. І що ви скажете, її на свиноматку потім оставлять чи ні? Ну я думаю, воно заживе і що там воно буде. Уже ж це просто що дуже крупні в неї поросята. Вона манюня, ну навіть і манюня саме позже поросилася. Ну в них самі крупні поросята. Крупніше, ніж у нюрки, і крупніше, ніж дочки київлянки. Тобто у них. Та ось, навіть дивися, на 2 дні різниця, да, Вік, поросята? На 2 дні, а поросята крупніші, ніж ось у нюрки. Тобто дуже тяжелі поросята, крупні. Це в нас був третій опорос. Манюня порвала повністю все. Четвертий опорос – манюніної сестра. То же саме, лежить, ну, попробували, молока ще немає. Потім зайшли, думаю, включу ж лампу красну. А порося отак терчить. Ні, не з п'ятном. Порося терчить, наполовину вилізло і не може вилізти теж, вийдуть його не може, він здоровий. Так ми швидко туди-сюди навели там порядок, щоб нічого не порвало, витягнули порося. Нормально, воно оклигало, все хорошо. Друге порося не йде і все, вона пижиться, тужиться, дивлюсь, хоч би, думаю, геморой не виліз, ну старається. Так ото Віка вже їх сама витягувала, намазала руку і витягувала того з п'ятнами дуже крупний, з п'ятном. Я кажу, Віка, він як виросте з п'ятном, ти будеш знати, що ти його витягнула. Де він є? Де п'ятнишко наше? А де оцей з п'ятном? Раз, два, три, чотири. Де ти є? Ага, он з п'ятном, бачите? О, з п'ятном.
Ви, ви. Хотів. Ось дивіться, це... Не могли витягнути, так. Да. Це порося там сьогодні другі сутки пішли, так? Да? Вчора були сутки, другі сутки пішли. Дивіться, які крупні. На три дні позже поросилася чимнюрка. І в нюрки, і в цієї. Менші поросята. В них дуже крупні. Йоркширом покрив. Я вже думаю, може, треба було не йоркширом, чи ландрасом покрити, чи там дюрком. І вийшло, що в манюні 8 штук вона поросилася. 8 штучок. І всі живі-здорові. І... А тут, я думав, більше, бо живіт був більше, думаю, мабуть, більше, ніж манюня. Ні, а тут 7 штучок, перший опорос первістка. Теж на первістку шикарно. Із усіх всі прийняли порося дуже хорошо, спокійно. Оця, вона в нас сама крайня поросилася, неспокійна була. Щось підривалося, вставало, їх нюхало. Я Віки кажу, таке і буде продовжатися. Убрали перегородку, відпустили їй всіх поросят, вона їх обнюхала, то туди-сюди. Ну, мабуть, півчаса. Дивлюся, і всіх кормить, все нормально. Оце поросята, самі маленькі з усіх, на три дні менше від усіх оці. А вони по крупності, як і у манюньої, дуже крупні. Оце вам і йоркшири. І, коротше, що я вирішив, як буду далі робити. По дочці київлянки я вам казав, що вона крупна, вона більше 200 кілограм. Ну, однеї, як свиноматки, толку не буде, бо ну, це понятно було, воно від київлянки діла особо не буде. І, коротше, ми цю будемо бракувати, як і думали. Пройде перший опорос і потім забракуємо. Ну, це десь, мабуть, туди, після Нового року все затягнеться і будемо її потім убирати. Це раз. І оце я не можу прийняти вопрос по манюню. Це ж вона порвала всі там перегородки, оце все, як вона буде. Та я думаю, нормально в туалет буде ходити. Вона і кормить, і спокійна, хоч до ран прикладай. Така хороша свинка. Ну, спокійна свиноматочка хороша. Це Нюркина дочка. Нюрку я покривав ландрасом і вийшов кантур ландрас. Непогано. Тепер саме основне. Київлянку теж ми будемо списувати. Це вона отокорме, бігає. Ну, хай поросят заберемо. І теж київлянку будемо списувати туди позже. Барашка все нормально, без происшествий. І тепер у нас йдуть, виходить, волосинка, тюльпанша і безим'яна. Оці мої три ремонтних свинки. Вони ще не покриті. Зараз ми тільки якби проконсультувалися, нам сказали, який препарат їм давати. 18 днів зараз даємо їм препарат. І після 18 днів на п'ятий день вони загуляють. У них гормональний збой. Це я зв'язався із, ну, з тіктока Білялови Юля і Максим. І Максим мене проконсультував, сказав, що, ну, коротше, зараз це все відбувається. Це я 3-го почав давати цей препарат до 21-го. Завтра вже останній раз дам. Ну, а потім вам скажу, як буде 5-7 день, як вони підуть в загул, повинні піти. І будемо покривати, я вам потім розкажу, що за препарат, як. І оставлю контакти. Ну, це кому треба буде. Ось, дивіться, ось манюнька. Ну, завжди така спокійна, корма. Ну, от знаєте, діти Нюрки. Нюрка спокійна. Вона хоч і здорова, кіло 400, ну, Нюрка спокійна. І такі ж самі в неї діти. А якщо київлянка не спокійна, буйна, бешена, от у неї діти такі малоплодні. А Нюрка хороша свиноматка, в неї завжди 12-14. Ну, вона їх не повитягує всі 12. У неї молочність не така там прям супер-пупер. Поэтому, а в київлянки, в дочки київлянки, дивлюсь, прям молоко тече постійно. Перший день, другий день, все в молоці, молока багато. Думаю, ні, дорога, і туди. Я вже й думав, якщо якісь проблеми, я думаю, чи ця розпороситься, чи що. Якщо що, то підкину їй манюніних та поділю, ну, по всім. Ну, слава Богу, все хорошо. Саме головне, я думаю, що вона їсть і воду п'є. Ну, значить, все нормально. Ще проковуємо її. Нюрку теж будемо убирати, бо вона дуже здорова. Вона не поворотка, це вже і так, я не знаю, який в неї опорос. А так, хороше все. Ну, просто вже, ну, це 7-й чи 8-й опорос, по ідеї, у неї.
Я навіть треба дивитися, піднімати талмут, який в неї опорос. Зараз їм ще сипну, щоб не горувало. На. Отак. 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 А в київлянки, звісно, вони як кум королю і сват міністру, ці два хвостаті. Оце поросята, я не колов ні железо, нічого. Це дві свинки. Ну, зрозуміло, що не кастрюлював, бо дві свинки. Ну, здорові такі, крупні. Це буде на откорма, ставлю їх. Вони з двох цицьок тільки п'ють. Коротше, є що убирати. Це, виходить, мені убирати київлянку після Нового року. Дочку київлянку, ну то молоденька свинка, і нюрку, це три свиноматки. І по цій, я не знаю, сьогодні ще ветврач прийде, теж проконсультуюсь, що робити з перегородками. Ми ж не знали, вони ж не вилазять, давай їх тягнути, захватить ніяк, воно крупне, єлі йде. Віка каже, давай ветврача визивати, що робити, ну вона злякалась. Я кажу, ветврач зробить те, що і ми робимо, те саме. Буде їлі доставати, і що, кажу, воно нічого не поміняється. І дійсно, самі все зробили, все хорошо. Ну, звісно, пороси ну, такі. Якщо нюрка, грубо говоря, настріляла, отгородили, вони вигрілись і кормять нормально. Так само і дочка київлянки. Да. І всіх я отгоражував, щоб вони ходили всі під лампу. І дивіться, вчора я зайшов, коли під обід, чую, тут холодно. Став отут на центру. Іменно по самому центру чую, що дує з витяжки, а воно ж, виходить, кудись дує, кудись витягує. Думаю, ні, закрив. Пішов картону і просто закрив сараї, ну прям як в хаті, тепло, уют. Зараз на дворі холодно, так знаєте, як сиро, холодно, ще сніг. І... А тут заходиш, ну прям як Ташкент. І так само управлялися там на щелях у новому, то же саме, ну, отлично, дуже хорошо. Ну, воно ще ж, я так розумію, 4 лампи гріють, а вони 250. Кожна лампа 250 Вт. Коротше, отакі, друзі, діла. По Кузі. Кузю ще не кастрировали, але будемо кастрирувати. Кузя росте, вже кілограм, я не знаю, скільки в ньому. Так і в 150 буде. Кіл 150 буде. Будемо кастрирувати і Кузю просто трошки позже. Зараз запарки багато, роботи, всього. І этот. Ну, оце так, друзі. Оце ми управились, ролик зняли, показали вам, як і попроходили. І того виходить. Із поросят усіх придавила тільки одна нюрка, одну маленьку. І то вона може... Він чахлий був. Ну, так, да, він такий чахненький був, може, вона не, може воно саме дійшло. Да, а так ніхто не придавив. І виходить, 8,8 – 16, і плюс, 8,7 – 15, і плюс 16. 16 – 31 порося. 31 порося. А я вам що казав? Що мені треба в районі 25-30 поросят, щоб запустити на нижні щеля. І тепер, виходить, пройшли у мене опороси. Куди мені їх діти через місяць? Як чому? Що ви кажете мені, оставляй тюлені, хай год ростуть. А куди ж мені цих діти? Тюлені вже пішов 7-й місяць. А, ще не пішов 7-й, чи пішов? Пішов 7-й місяць. Тюленям 7-й місяць. Ми їх всіх убираємо поголовно під чисту. Бо мені треба для цих 30 поросят наготовить місто. І цих 30 поросят запускати на ті ж нижні щільові поли. От і все. Зачем мені ото, це як буде вже більш таке свободне время і місто, тоді можна якийсь десяток оставити здорових. І так же я що хочу для себе подивитися. Раді інтереса. Що лучше росте? Кантур? Или, допустим, кантур ландрас? Ой, кантур ландрас йоркшир. Тобто ті, що покриті йоркширом, я думаю, вони будуть краще рости. Ну і для себе подивлюся.
Бачите, всі йдуть під лампу, поїли і під лампу. Оце їм зберігає їхнє життя. Так само ось. Все, полягали ковриком, сплять, понаїдалися. Оце зберігає життя. А як ото починають лазити попід нею, не знають, куди їм діться, це саме хуже. Я тільки бачу, що поросята поїли і не йдуть туди. Віки, кажу, давай. І ми ото вони поїли, от гаражую там на півчаса, на час. От городив, шиферина в мене спеціально є. Да, вони поняли, посиділи там. От пусти, вони поїли, і я ж так трошки наблюдаю. Дивлюся, пі-пі-пі, і пішло туди під лампу грітися. Значить, поняло, що там тепліше. Коротше, отак. Ой-ой-ой-ой. А ну, а по цим я вам потім розкажу. Зараз вже будемо закінчувати, давати препарат, і повинні загулять. Гормональний збой. Коротше, все перекрутилось, перевертілось. Ну, свиноматки дуже шикарні, ну, як... Класнячі свиноматки, тому трошки боремося, щоб все вийшло так, як треба. Вон теж сплять, ну просто як еті пішли, поїли, полягали спати. Це ще ми тут ходимо, їх тривожимо, вони шугаються. Це барашечка, собственної персони, на вольному вигулі. А? А вони їдять, як я тобі давно казав, я туди насипаю старта більше. Вони ниряють і їдять. Уже їх не треба. Оце поросятам я не давав не предстарт нічого. Думаю, одна свиноматка, їх два порося. Я їм не предстарт нічого. І вони її смокчуть і вже і на старт перейшли. Я їй старт даю, і вони вже старт їдять. Тобто я їх заберу ось сюди. Поїлку я вже їм опустив. Поставлю якусь кормушечку і будуть тут. А ну і там пройде якесь время, київлянка встановиться, будемо її убирати. А цю витяжку я оставив відкриту, хай тяне, і ту крайню теж відкриту, тому що лучше як лучше. Ну і оце, допустимо, якщо я йду. А воно не так видно. Оце вечором уходжу, світ виключаю. Світяться тільки оці красні, інфракрасні лампи. І їм тут видно, хорошо, тепло. Шикарно. Воду набираємо зараз кожен день, тому що свиноматки багато п'ють води. Свиноматки сиплю корм. Ну, зараз сиплю, вони ж тільки після поросів усі. Сиплю по два, по три ковшика, в кого остається, то не досипає. Дивлюся, виїла. Он Нюрки ще є. Нюрка зараз з'їсть за цілий день, на вечір її побільше насиплю. Стараюсь усім сипати, скільки їдять, скільки сиплю. Ну, а взагалі так. Да, Нюрашка? Скільки я з'їм, скільки мені і сипте, да? Да, Нюрка? Ух, ти ж моя жевжечка така. Здоровенька, звісно. Нюрка і похудала, типа трошки, що поросилась, ну здорова. О, так, да, і в неї ж діти такі. Почухались, так? Да? Ех, ти ж моя. Станок не нормально. Та, ну, ні, ну він же ж крепкий. Я його закріпив. Що шатається. А, ні, нормально. А вона вже подумала, що зовуть їсти. І давай швидко їсти. Хто це в нас? Свинка. Нюркина. Нюрка твоя? А ну. Біжи. От бачите, Нюрка, і поросят бери, і все. А якщо я так в обізянки або в київлянки, я так не підійду. Лазять вже тут. Їсти. Да, підемо, не будемо їм мішати, хай їдять. Так що, друзяки, отак пройшли всі опороси, розказав. Ну, в принципі, да, що тут витягували, а та все порвала, а так все більш-менш нормально. Ну і поросяток, дай Бог, щоб менше кого придавило. Менше кого придавило, нікого не придавило, там все нормально. Щоб ніхто нікого не придавив, щоб їх максимум осталося. Ось, бачите, все йде, ну, як ми і розчитували, що тих поки уберемо, а ці підтягнуться, їх треба буде вже туди. Зараз пройде місяць, і перед Новим годом їх вже будемо убирати на ті щеля.
Уже там будемо підтаплювати, вигрівати їх, щоб було тепло. І будемо там їх піднімати. Ну, а тих всіх підчисту уберемо. І так вийде, що в зиму заходимо, той забитий, і цей буде забитий. І піднімати, вони в зиму ростуть хорошо, їдять хорошо. Мух немає, жари немає. Ну, іменно те, що треба. Ну, а свиноматок, чого я кажу, посписувати? Тому що, ну, знаєте, самому собі теж ж проблеми робити на рівному місці. Зачем? Ну, зачем? От хороша свинка, все покрити і опять, а вдруг, а що? Ну, зачем це воно надо? Над ним треба ж робити, опять її кормити 4 місяці, опять це, а потім вона бух, 2-3 порося і все. Ну, вона сама себе навіть не витягує. Якщо є свиноматки нормальні, то краще їх хай буде менше, але нормальних, чим ото багато. І стареньку Нюрку я уберу, вона хороша, але вона вже старенька, одне і толку не буде. Так само, ну, березянку ще оставили, ну, теж будемо убирати. Тобто будемо міняти все на свиноматок нових і других. Вам спасибо, вас підняв, вас обняв, сльози потекли, пока.